с бесланской школы. Зрителей, но поздно. Пришли к нему омские и псковские десантники с безымянных могил на Донбассе, чтобы, придя домой, он услышал их голоса и понял, что он вечен. И там за все свои поступки ответит. Цьому відео 9 років. Зараз усім роздути 7 жовтня, день народження. І я дуже мрію, Господь Бог почує мене. Мені дуже хочеться, щоб його розірвало свої ж. Я хочу, щоб він як Сталін обіцяний валявся на підлозі. Я хочу, щоб його душа навіки горіла в пеклі. Я хочу, щоб всі вони горіли в пеклі. На жаль, вже немає таких слів, які б залізли в саме серце йому. Я хочу, щоб всі прокльони, які є від українців, всі відобразилися на ньому. Я хочу, щоб він не дожив до свого дня народження. Я хочу, щоб вся його партія не дожила. Я хочу, щоб вони порозірвали саме себе. Я обов'язково запишу відео звернення до цього. Обов'язково. Мені не важливо, почує він чи ні, але я буду робити все, щоб це до космосу дійшло. Щоб це якось вплинуло. Бо таке це дійсно це диявол на землі. Це дійсно диявол на землі. І слово моє кріпке, слово моє липке, хай він здохне. І я знаю, що нас Господь Бог за таке бажання не покарає. Кажуть же в Біблії, не можна желати поганого. Але зараз у нас боротьба з дияволом. І я хочу, щоб всі прокльони долетіли до нього. І щоб врешті-решт він просто згнив. Дякую.